Ну, та що вже там? сказав Зорбас і поблажливо потер важкою долонею по столу, ніби мив його губкою. Що вже там? Ось тільки одне я хотів у тебе запитати, адже ти, мабуть, прочитав цілу валізу книжок, може, ти й знаєш. Каже, Зорбасе, що саме? Є, хазяїне, одна дивна річ, дуже дивна річ, і я своїм розумом не можу її розкумекати. Вся ота ганьба, оті грабунки. Ота різанина, все, що ми повстанці натворили, привело на кріт принца Георгіса, волю. Він глянув на мене витріщеними від подиву очима і прошепотів Загадка, величезна загадка. Щоб у цей світ прийшла воля, потрібно стільки вбивств і ганьби. Та якби я оце взяв і перелічив тобі, скільки злочинів, скільки вбивств ми чинили. в тебе б волосся стало сторч. І що це все дало волю? Господь замість того, щоб спопалити нас блискавкою, дав нам волю? Нічого не розумію. Старий глянув на мене так, ніби шукав підмоги було ясно, що він давно б'ється над цією загадкою. і все марно. Розумієш ти це, хазяїне? з в голосі запитав Зорбас, що я мав розуміти? І що я міг йому сказати? Хіба не існує те, що ми називаємо Богом? Або хіба Бог любить убивства й ганьбу? Або хіба те, що ми називаємо вбивствами і ганьбою, необхідне для вдосконалення світу? Але я вирішив обрати для Зорбаса іншу відповідь А як у лайні та бруді виростає і розквітає квітка. Вважай, Зорбасе, що лайно то людина, а квітка воля. Але сім'я. запитав Зорбас і грюкнув кулаком по столу. Щоб виросла квітка, потрібне сім'я, хто вкинув отаке сім'я в наше брудне нутро? І чому те сім'я не дає квітку в доброті і чеснотах, а прагне крові та бруду? Я похитав головою не знаю. А хто ж знає? Ніхто. То в такому разі. вигукнув розпачливо Зорбас, обвівши все навколо гнівним поглядом, навіщо мені пароплави, машини, крохмальні комірці? Вимучені морською хворобою пасажири, що пили каву за сусідніми столиками, пожвавішали, зачувши суперечку, і нашорошили вуха. Зорба собі стало бридко, що його підслуховують, і він, притишивши голос, сказав це, хай йому чорт. Коли я про це думаю, мені хочеться розтрощити все, що під рукою попаде стілець там або лампу, ані, то хоч власну голову об стіну. І потім, що я розумію? Бодай мені добра не бачити. Заплачу за потрощене або піду в аптеку, і мені там перев'яжуть голову. А якщо є бог, о, -о, о тоді вже й зовсім кепсько. Стежитиме за мною з неба і помиратиме зі сміху. Зорбас різко махнув рукою, наче відганяв набридливу муху. А цур йому, мовив він пригнічено. Так ось прибув королівський пароплав, прикрашений прапорами, і з гармат дали салют. І як тільки принц ступив на кріцьку землю, ти коли-небудь бачив, як шаленіє увесь народ, відчувши волю. Ні. Е, тоді бідолашний мій хазяїне, сліпим ти народився, сліпим і помреш. Я хоч би жив і тисячу літ, і хоча б від мене лишилася тільки шкіра та кості, я того видовища нізащо не забуду. І коли б кожна людина могла сама вибирати собі рай на небі за своїм смаком, а так і має бути ото справжній рай. Я сказав би Богові Боже мій, нехай моїм раєм буде кріт, прикрашений миртом і прапорами, і нехай вічно триває там мить, коли принц Георгіс ступив на землю кріту, нічого іншого мені не треба. Він замовк, підкрутив вус і одним духом випив склянку холодної води. А що ж було на кріті, розкажи. Та як це розказати? вигукнув Зорбас, знову розпалюючись. Чуєш, я ж кажу тобі, що цей світ загадка, а людина велика тварюка, і велика тварюка, і великий бог. Один бандюга комітадзіс, він прибув разом зі мною з Македонії. Йоргаросом його звали, яких тільки злочинів тут не чинив справжня смердюча свиня. А й то заплакав. Чого плачеш, Йоргаросе? питаю його. А в самого теж сльози горохом. Чого плачеш, бугаюко? То він кинувся до мене, цілує і плаче, як мала дитина. А потім цей скнара вихопив свій капшук, висипав у полену золоті ліри, що їх позабирав убитих турків чи награбував по будинках, та й почав жменями жбурляти на всі боки. Я підвівся і зійшов на місток освіжитися на вітрі. Ось що таке воля, думав я. Це ж треба бути отаким жадібним, збирати золоті ліри і раптом перемогти себе, пустити все своє багатство на вітер. Але ж, позбувшись однієї пристрасті, підпадаєш під іншу, ще сильнішу, і хіба ж це не те саме рабство жертвувати собою за якусь ідею, за своє плем'я, за бога? Чи може, що стоїть вище хазяїн і що довший у такому разі мотуз нашого рабства, то ми тоді вибрикуємо на далеко ширшому просторі і вмираємо так і, не побачивши його меж, і називаємо це волею. Пополудні ми дісталися нашого піщаного узбережжя білий дрібнесенький пісок, ще квітнучі олеандри, смокви, рожкові дерева, а далі праворуч невисокий пополястий пагорб, ледь лисий, схожий на обличчя жінки, що лежить горілиць, її підборіддя і шию прорізали темнобрунатні жили бурого вугілля, вія вологий вітер, швидко плили пухнасті хмарки, звеселяючи тінню землю. Інші загрозливо нависали над нею, сонце то ховалося, то з'являлося знову, і лице землі то ясніло, то темніло, не мов би живе. Якусь хвилину я постояв на піску, роздивлявся. Священна самотність розгорталася переді мною гірка і знатлива, як пустеля. Пісня Будди, мов пісня Сирени, здійнялась над землею і оповила мою душу. То коли ж я нарешті подамся в пустелю, сам без товариша, лише зі святою впевненістю, що все суще тільки сон? Коли вже я у своєму ганчір'ї, без ніяких бажань подамся весело в гори, коли, побачивши, що тіло моє вже тільки недуга і згуба, старість і смерть, я, вільний, відважний, сповнений радості, подамся в хащі. Коли? Коли, коли? Підійшов Зорбас із сандуром під пахвою. Ось тобі вугілля, мовив я, аби приховати своє хвилювання, і показав рукою на обличчя жінки, що лежала горілиць. Але Зорбас туди й не глянув, тільки насупив брови. Іншим разом, хазяїне, кинув він, спершу хай перестане хитатися земля. Гойдається стерво й досі, хай йому чорт, гойдається, як палуба, ходімо швидше в село. Додав він, розставивши свої довжелезні диби. Прибігли двоє босих сільських хлопчаків, засмаглих, мов діти фалахів, і вхопили на плечі наші валізи. Синьоки, товстий митник, курив на ргіле у бараці, що правив за митницю. Він скоса поглянув на нас, кинув довгий погляд на валізи, погойдався хвильку на стільці і зібрався був підвестися, але полінувався, і тільки сіпнув рука в наргіле. Ласкаво прошу, Ледачкувато кинув він. Один із хлопчаків підійшов до мене, підморгнув чорними, як маслини, очима, і повідомив змовницьким тоном. Він із старої Греції, ледачий. А хіба критяни не бувають ледачі? запитав я. Бувають, бувають, відповів малий критянин. Але не такі. Далеко до села. Та палицею докинути, он там, за садами, у балці. Гарне село, пане. Має всілякі дари господні рожкові дерева, городину, олію, вино. А там далі, на піску, ростуть найраніші огірки на кріті. З Аравії віє вітер і підганяє їх, щоби дужче росли. Як заночуєш на городі, то вночі тільки й чуєш. Крак, крак, крак. Ростуть аж тріщать. Зорбас ішов попереду і спотикався. В нього й досі крутилася голова від хитавиці. Тримайся, Зорбасе. Крикнув я йому лишилося зовсім мало, вішай носа. Ішли ми швидко. Під ногами шурхотів пісок, перемішаний із потовченими черепашками, подекуди стирчали чубчики очерету, кураю й отруйного молочаю. Стояла задуха. Хмари нависали дедалі нижче, парило дужче й дужче. Тим часом ми дісталися до величезної смокви, її роздвоєний, покручений стовбур потріскався від старості. Один із хлопчаків зупинився. Не скидаючи валізи з плеча, він показав підборіддям на старесне дерево і мовив Багачавої доньки, смоква. Я теж зупинився. Невже на кріцькій землі кожний камінь, кожне дерево має свою трагічну історію? Багачавої доньки? Чому? Ще як дід мій був молодий, донька одного багатія покохала парубка, пастуха, але її батько не хотів його. Дівчина плакала, кричала, марніла, та старий стояв на своєму. Аж якось одного вечора обоє закохані зникли, шукали їх день, два, три, тиждень, як у воду впали. А було літо вони засмерділися, пішли люди на сморід та й знайшли їх під цією смоквою. лежали, обнявшись, та так і взялися тлінню. А знайшли їх по смороду. Тьху, тьху. сплюнув хлопчак і засміявся. Нарешті почулися сільські звуки. Гавкали собаки, лаялися жінки, півні звістували співом зміну часу. В повітрі запахло виноградними вичавками, що бродили в казанах на ракі. Ось вам і село. вигукнули разом обидва хлопчаки, прискорюючи ходу. З вершини піщаного пагорба показалось маленьке село, скупчене на дні балки. Побілені низенькі будиночки з верандами, приліплені один до одного, скидалися своїми розчиненими вікнами, що зяряли чорнотою, на білі від часу черепи, розкидані поміж камінням. Підійшов Зорбас. Ну, чоловіче, входимо в село. Дивись, поводься як належить. попередив я стиха, щоб нічого такого їм не здалося Зорбасе. Хай вважають нас за серйозних підприємців. Я хазяїн, ти старший майстер. Крітяни, затям собі, жартів не люблять, кинуть на тебе оком, одразу знайдуть у тобі ганж, і таке прізвисько приліплять, що не знатимеш, куди подітись, тікатимеш світ за очі, мов той пес, якому прив'язала до хвоста бляшанку. Зорбас затиснув у жмені вуса і задумався Скажу я тобі, хазяїне, нарешті озвався він. Коли тут є якась удовичка, то все буде гаразд, а якщо немає. І саме в цю хвилину при в'їзді в село з'явилася одягнена в лахміття гладка жебрачка, чорна від сонця, з густими чорними вусами. Простягнувши руку, вона підскочила до нас. Гей, куме! — гукнула до Зорбаса. Гей, куме, ти маєш душу. Зорбас зупинився і серйозно відповів Маю. Ну тоді дай мені п'ять драхм. Зорбас вийняв з-за пазухи потертого шкіряного гаманця. Візьми. Сказав він, і на його блідих устах з'явилася усмішка. Обернувшись до мене, він кинув Як бачу, тут неймовірна дешевизна п'ять драхм за душу. Сільські собаки кинулися на нас. Жінки понахилялися з галерей. Дітлашня свистіла, гавкала, гула, мов клаксони, нам у слід. або, забігаючи наперед, витріщалася на нас великими здивованими очима. Нарешті ми дісталися сільської площі. Дві височезні тополі з вузлуватими стовбурами, під ними стільчики, а навпроти споруда з широким облупленим написом. Кав'ярня, м'ясна лавка, цнота. Чого смієшся, хазяїне? запитав Зорбас, та я не встиг відповісти з дверей кав'ярні м'ясної лавки вивалилося п'ять чи шість чолов'ях. на них були сині шаровари і широкі червоні пояси. Ласкаво просимо, куми. закричали вони. Заходьте, попробуйте раки, ще тепла, тепла, просто сказана. Зорба сприсмокнув язиком, обернувся до мене і підморгнув, мовляв, що скажеш, хазяїне, вип'ємо по одній. Ми випили, і нам аж нутрощі опекло. Хазяїн закладу, де жвавий старий, приніс нам стільці. Я запитав про квартиру. Ідіть до мадам Орданс. вигукнув якийсь чолов'яга. Француженка. Здивувався я. А чорт її, мамо, знає. Що вже бувала в бувальцях, що вже взяла свого? Куди там? Земля під нею горіла. А тепер, як постаріла, та й сіла на мілину, відкрила заїзд. Вона й карамельки продає, вихопився один з хлопчаків. І підмальовується, і борошном лице притрушує. вигукнув другий. А на шию пов'язує стрічку і навіть попугу має. Удова. пожвовішав Зорбас. Удова. Хазяїн кав'ярні затиснув у жмені густу сиву бороду. Скільки отут волосин, куме?» скільки? Так оце стільки чоловіків мала та удовиця. Уторопав? Уторопав, відповів зорпас, облизавшись. Дивись, куме, бо через неї ще й ти удівцем станеш. Вигукнув якийсь веселий дід, і всі розреготалися. Через хвилину хазяїн подав тацю із закускою ячмінним калачем, козячим сиром та грушами. Ану, годі вам, дайте людям спокій, крикнув він. Навіщо їм якісь там мадами перемадами спатимуть у мене? Я візьму їх до себе, кондоманолюся!» – сказав дід. Дітей у мене нема, тім у мене великий, місця достатньо. Даруй мені, дядьку Анагностисе, крикнув хазяїн просто у вухо дідові. Я перший сказав Ти бери оцього!» – мовив дядько Анагностис, а я візьму старого. Якого старого? Гнівно блиснув очима зорбас. Ми хочемо бути разом, сказав я, і виразно глянув на зорбаса, щоб той не розпалювався. Ми підемо до мадам Ортанс». Ласкаво, прошу, ласкаво прошу. Під тополями з'явилася маленька пухкенька жіночка з вигорілим русявим, як льон волосся та з щетинястою бородавкою на підборідні і, розкривши обійми, перевальцем подебуляла до нас кривими ніжками. На шиї в неї була оксамитова стрічка. Зів'ялі щоки, добре напудрені синюватою пудрою. Грийливий кучерик спадав їй на чоло, і від цього вона скидалася на стару бернар, коли та грала в орличці. Раді вас бачити, мадам Ортанс, відповів я і нахилився поцілувати їй руку, охоплений несподіваним піднесенням. Життя сяйнуло переді мною мовказка, мов, мов комедія Шекспіра, скажімо, як буря Ми саме ступили на землю, змоклі нитки, в уявній катастрофі, і ось обстежуємо дивовижні береги і урочисто вітаємо все живе в цьому краї. І оця мадам Ортанс уявляється мені царицею острова. Вусатою, блискучою самицею тюленя якоїсь особливої породи, що була викинута тисячі років тому на цей піщаний берег, підтоптана, напахчена парфумами і радісна, а за нею безліч голів, залиснілих, волохатих і задоволених, народ калібан, що дивиться на неї із невагою та погордою. Азорбас, переодягнений принц, милується нею, витріщивши очі. Милується, мов давньою подругою, старою брагантиною, яка теж десь воювала в далеких морях, перемагала і була переможена, і завдали їй ран, зяяли її люки, потрощилися її щогли, подерлися вітрила, і тепер, уся в рубцях, засмолених пудрою, вона прибилася до цього берега і чекала. Напевне, чекала Зорбаса, вкритого рубцями капітана. І я радий був бачити, як тепло зустрілися двоє акторів серед цих простих театральних декорацій на тлі грубо намальованого крізького краєвиду. Два ліжка, мадам Ортанс, сказав я, вклоняючись старій виконавиці ролі коханої, два ліжка без блощиць. Блощиця не є, не є, відповіла вона, глянувши на мене довгим визивним поглядом старої розпусниці. Є, є. Закричали крізь сміх калібанові роти. Не є, не є. розсердилась виконавиця головної ролі, тупаючи об камінь пухенькою ніжкою в рубій синій шкарпатці. Взута вона була в старі потерті пантофлі з кокетливими шовковими бантиками. «Або дайте луснула, Примадонна!» – знову зареготав калібан. Але мадам Ортанс уже гордовито йшла вперед, прокладаючи нам шлях. Від неї пахло пудрою і дешевим туалетним милом. Зорбас ішов слідом за нею і їв її очима. Ох ти тільки поглянь, шепотів він мені, підморгуючи, крутить задом безсоромниця, мов та качка. Йчик похитується, хить, хить, наче вівця з повним жиру курдюком. Упало кілька великих крапель. Небо спохмурніло, голубі блискавиці шаблюками вдарили вгору. Маленькі дівчатка в білих накидках з козячої вовни поспіхом завертали з пасовища кісь і овець, жінки, сидячи на навпочіпки біля плиток, розпалювали на вечір вогонь. Зорбас нервово смикав в гус і раз по раз жагливо зиркав на вертки зад мадам. Хм, — буркнув він, зітхнувши. Прокляте життя. Не йому страмнючому краю. Заїстик мадам Ортанс виявився низкою старезних кабін колишньої ласні, що тяглися одна за одною. У першій кабіні містилася крамничка, де мадам торгувала карамельками, сигаретами, арабськими фісташками та ладаном. Чотири інші кабіни правили за спальні. Позаду них у дворі була кухня, пральня, курник і кролятник. Піщані землі довкола поросли тростиною й арабськими смоквами. І все це разом. Пахло морем курячим послідом та застояною сечею. Лише іноді, коли проходила мадам Ортанс, повітря повнилося іншим духом, ніби перед тобою виливали одразу ціле корито порокарського одеколону. Нам постелили по столі, і ми поснули, як у биті. Не пам'ятаю, що за сон мені снився, але вранці я прокинувся свіжий і радісний, ніби щойно скупався в морі. Була неділя, наступного дня з сусідніх сіл повинні були посходитися робітники на роботу в шахті. Отож я мав ще сьогодні час трохи погуляти і роздивитися, на які береги закинула мене доля. Ще тільки світало, як я вискочив на двір, перетнув сади, пройшовся туди-сюди берегом, на ходу, знайомлячись із водою, землею і повітрям цього краю, нарвав духмяних трав. І мої долоні пахли чабрецем, шавлією та м'ятою. Піднявшись на узвища, я оглянувся довкола. Суворий, скупий краєвид брили залізняку, вкриті пелюгою дерева, білий вапняковий ґрунт, який здається, не і кайлом, і раптом погляд натикається на ніжну жовту квітку крину, що стерчить на вкритій панцером землі, яскріючи на сонці. Далеко на півдні під першими променями сонця непорочно багряніє низенький піщаний острівець. Далі, трохи вглиб від затоки, видніють оливкові і рожкові дерева, смокви тягнуться невеличкі виноградники, в затишних видолинках між двох пагорбів цитрини і мушмула, а ближче до берега баштани. Довго я милувався з узвища м'якими вигинами землі. Смуги залізняку межувалися із смугами темно-зелених рожкових дерев та срібнолистих олив, неначе перед тобою хвилясто простилалася тигряча шкура, а далі на південь мерехтіло, ще й досі гнівне море, безкрає і пустельне, воно сягало барберії, воно ревіло, кидалося на кріт і вгризалося в нього. Цей крітський краєвид, як мені здалося, скидався на гарну прозу. Добре збиту, позбавлену зайвих прикрас, небагатослівну, сильну і стриману. Така проза виражає зміст найпростішими засобами вона не заграє, не вдається ні до хитрих прийомів, ні до риторики, вона промовляє до читача з непоказною мужністю. Але серед суворих ліній цього кріцького краєвиду несподівано помічає чуттєвість і лагідність у затишних низовинах пахнуть лимони і помаранчі. А там далі безмежне море дихає невичерпною поезією. Кріт. шепотів я, кріт, і серце моє тріпотіло. Спустившись із пагорба, я пішов берегом, із села випорхнули, весело щебечучи, дівчата в сніжно-білих фартушках та жовтих чобітках. Притримуючи спідниці, вони прямували на утренню до монастиря, що стояв над берегом. Я зупинився. Сміх урвався, як тільки дівчата помітили мене. Їхні обличчя перед чужим чоловіком стали замкнутими й сердитими, тіла напружились, пальці нервово вчепилися на грудях у щільно застепнуті кептарики. Їхня прадавня кров пригадувала старовину і жахалася. На всі ці кріцькі береги, що дивляться у бік Барбарії, віками нападали пірати, забирали овець, жінок, дітей, в'язала їх своїми червоними поясами. Вкидали у трюми і, піднявши якір, везли продавати, якщо не в Алжир, то в Олександрію чи Байрут. Багато віків цей берег відлунював плачем, укривався жіночими косами. Я дивився, як похмуро наближаються до мене дівчата, притиснувшись одна до одної, би хотіли створити непереборну перепону і вчинити відчайдушний опір. Злагоджені рухи, вироблені в минулі віки, сьогодні безпричинно ожали. Скоряючись велінню крові. Та коли дівчата проходили біля мене, я злегка відступив у бік й усміхнувся. І раптом вони мов би, враз усвідомили, що небезпека вже давно, багато віків тому минула. Здавалося, дівчата несподівано прокинулись і, опинившись у сучасній безпечній епосі, усі разом привіталися до мене дзвінкими голосами їхнє обличчя проясніли, і зімкнутий стрій розпався. Тої самої миті вдарили веселі й райливі дзвони далекого монастиря, повнячи простір благовістом. Сонце вже підбилося височенько, небо було ясне й глибоке. Я продерся поміж скелями, умостився мовчайка в якісь ніші, і щасливий задивився на море. Я відчув, що тіло моє стало душем, свіжим, слухняним, а моя думка, стежачи за хвилею. Стає сама хвилею, лагідно скоряючись гарайливому ритму моря. Та помалу малу серце моє пройняла тривога, десь із глибин залунали в мені похмурі голоси. Я знав, хто це волає. Як тільки я хоч на хвилину залишаюся на самоті, він реве в мені, роздратований непогамованими бажаннями, палкими далекосяжними сподіваннями, і чекає від мене порятунку. Я швидко розкрив книжечку Данте, мого вірного супутника, аби не чути, аби відігнати страшного, смутного і могутнього демона, що живе в мені. Я перегортав сторінки, читав то тут, то там якийсь рядок, якусь терцину, пригадував усю пісню, і з вогненних сторінок підводилися з криком грішники. Трохи далі великі зранені душі намагалися видертися на височенну гору. А ще вище, над смарагдовими галявинами линули блаженні душі, мов ясносяйні світляки. Я походжав угору й униз триповерховою страшною будівлею долі, спокійно розгулював у пеклі, в чистилищі і в раю, немов ця будівля була моїм власним домом. Я страждав, сподівався й радів, пропливаючи над прекрасними віршами. Закривши книжечку, я задивився в морську далечінь. Чайка припала животом до хвилі, всім тілом розкошуючи від прохолоди. Берегом ішов засмаглий босоногий хлопець і співав пісні про кохання. В них звучав біль. Голос хлопця зривався від пристрасті. Так само співали безліч років вірші Данта Віталії. І як любовна пісня готує хлопців до кохання, так і вогненні вірші цього флорентійця. Готували італійських юнаків до боротьби за свій народ, за його порятунок. І поволі всі вони, причащаючись до поетової душі, обертали рабство на волю. Позаду мене почувся сміх. Я вмить скотився з дантових вершин, обернувся і побачив зорбаса. Він стояв за мною, і все його обличчя сміялося. Що це таке, хазяїне? Вигукнув він. Уже кілька годин шукаю тебе. А бач, де відкопав. Я незворушно мовчав, тому він крикнув знову. Обід минув, курка готова. Вона, мабуть, на мозок переварилася бідолашна. Зрозумів? Зрозумів, але я не голодний. Не голодний, та ти ж від самого ранку нічого не їв. А тіло, воно ж душу має. Пожалій його. Дай йому їсти, хазяїне, дай йому їсти, бо воно ж наш віслюк. Як не нагодуєш його, то він тебе залишить на півдорозі. Я давно зненавидів отакі тілесні втіхи, і якби було можливо, їв би потайки, не би робив щось сиромітне. але тепер, щоб Зорбас не горланив, я сказав Гаразд, ходімо, ми попрямували до села. Години серед скель минуло блискавично, мов мить кохання. Я ще відчував на собі гарячий подих великого флорентійця. Ти, мабуть, мізкував про шахту? трохи недовірливо запитав Зорбас. А про що ж іще, відповів я, сміючись. Завтра розпочинаємо роботу, тож треба зробити деякі розрахунки. Зорбас поглянув на мене з коса і нічого не сказав. Я зрозумів він мене перевіряє і ще не знає, вірити мені чи не вірити. І до чого ж ти дійшов? обережно почав він промацувати мене. До того, що через три місяці ми повинні давати 10 тонн бурого вугілля в день, щоб перекрити видатки. Зорбас оглянув на мене, але вже якось занепокоєно і невдовзі мовив Але чому робити розрахунки, ти пішов до моря. Даруй мені хазяїне, що я тебе розпитую, але мене це дивує. Я, коли доводиться мати справу з цифрами, ладен забитися в якусь нору в землі, осліпнути, аби не бачити їх. А як підведу очі і побачу море чи дерево, чи жінку, хай навіть стару, то всі розрахунки летять під три чорти летять, мов на крилах, проклятущі, летять і щезають. Що вдієш? вирішив я подрятувати його. Сам винен, виходить, ти не годен упоратися зі своїми думками. Воно може й так, хазяїне, але то що, як подивитися. Є немало речей, які навіть мудрий Соломон. От, скажімо, проходив я колись невеличким селом, а один геть нікудишній дев'яностолітній дід садив мигдаль. Дідусю, кажу йому, і навіщо ти мигдаль садиш? А той, не розгинаючись, обертається до мене і відповідає Я, дитино, працюю так, ніби житиму вічно. Тоді я йому й кажу А я працюю так, ніби кожної миті можу померти. Хто з нас двох мав слушність, хазяїне? Зорбас подивився на мене з тріумфом і додав Ось тут я тебе й спіймав. Я мовчав. Однаково стрімкі і мужні обидва шляхи, і обидва можуть привести до вершини працювати, наче не існує смерті, і працювати, що миті пам'ятаючи про смерть. Це напевно те саме, але тоді, коли мене запитував Зорбас, я цього ще не знав. Ну то що? насмішкувато запитав він. Не суши голови, хазяїне. Тут не знайдеш відповіді, то вже інша казка, дітки. Я зараз думаю про їжу, про курку та плов, притрушений корицею, і весь мій мозок парує, як плов. Давай спершу поїмо. Давай наб'ємо тельбухи, а там побачимо. Хай усе йде своєю чергою одне за одним. Зараз перед нами плов. Отже, плов це наш розум. Завтра перед нами буде вугілля, тоді воно й буде нашим розумом. Нічого не роби наполовину, розумієш? Ми ввійшли в село. Жінки сиділи на ганках і стиха розмовляли, діди, поспиравшись на костури, мовчали під гранатом, рясно всипаним плодами, зморщена, як родзинка бабуся, скала онука. Перед кав'ярнею стояв стрункий, злегка верловкий старий, обличчя його було суворий й заряджене, ніс орлиний, вигляд благородний. То був Маврандоніс, сільський староста, у якого я взяв оренду шахту. Учора він приходив до мадам Ортанс хотів забрати нас до себе. Це просто сором, сказав старий, щоб вижили в заїзді ніби в селі нема людей. Він був серйозний і скупий на слова, Як і належить шляхетній людині. Ми відмовилися, старий образився, але не наполягав. Я виконав свій обов'язок, заявив він і вийшов. Невдовзі він прислав нам дві голови сиру. Горщик родзинок і свіжих смокв, та ще цілу сулію ракі. Капітан Маврандоніс зичить вам доброго здоров'я, повідомив слуга, розвантажуючи віслюка. Небагатий дарунок казав, але від щирого серця. І ось тепер ми гаряче в пушномовних виразах привіталися з сільським старостою. Много я літа, відповів він, приклавши руки до грудей і більше не зронив і слова. Не любить багато розмовляти. Пробурмотів Зорбас кислий чоловік. Гордий, заперечив я. Мені він подобається. Нарешті ми дісталися до заїзду. Зорбасові ністрі радісно затремтіли. Мадам Ортанс, яка на ганку виглядала нас, радісно скрикнула і зникла в домі. Зорбас накрив стіл у дворі під голою виноградною лозою. Він нарізав хліб великими скипками. Приніс вина, розставив тарілки. Поклав ложки веделки. Обернувшись, хитро зиркнув на мене і кивнув на стіл. Там були три прибори. Зрозумів, хазяїне, шепнув він мені на вухо. Зрозумів, відповів я. Зрозумів, старий грішнику. Стара курка наваристіша, мовив Зорбас, облизуючи гупи. Я на цьому таки трохи знаюся. Він жваво походжав туди сюди, наспівуючи старовинні турецькі мелодії. Із його очей сипалися іскри. Оце й є життя, хазяїне, життя й курка, приказував він. Бачиш, зараз я дію так, ніби можу померти цієї ж миті. Я поспішаю, щоб не врізати дуба, перш ніж з'їм курку. Присволяйтеся, будь ласка, запросила мадам Ортанс. Вона тримала глечик і вже хотіла була поставити його перед нами, та так і завмерла, роззявивши рота, аж тепер помітила, що приборів три. Обличчя її враз порожевіло від задоволення. Вона кинула погляд на Зорбаса, її гострі сині очиці заблищали. О, вже задрижали в неї жишки. шепнув мені Зорбас. По цьому він ступив крок на Мадам і галантно почав. Чарівна морська русалко, наш корабель потонув, і море закинуло нас у твоє царство. Будь же ласкава пообідати з нами, о моя красуне. Стара співачка широко розкинула руки, ніби хотіла пригорнути нас обох відразу, стрепенулася, збуджено доторкнулася кінчиками пальців спершу до Зорбаса, потім до мене і, наспівуючи, кинулася у свою кімнату. Невдовзі вона з'явилася знову і перевальцем подибуляла до нас у своєму найкращому вбранні – старій потертій блузі зеленого оксамиту, оздобленій жовтою вигорілою тасьмою. Груди її були гостинно розкриті, а в западанні між ними красувалася пишна штучна троянда. У руці мадам несла клітку з папугою вона повісила її на лозу навпроти себе. Ми запропонували їй сісти посередині по праву руку Зорбас, по ліву я. У трьох ми дружно накинулися на їжу. Якийсь час ніхто не промовив і слова кожен завзято годував свого віслюка. Напував його вином і корм швидко став кров'ю. Тіло наливалося силою. Світ кращав, жінка поруч нас деталі молодшала, і її зморшки щазали. А папуга, що висів у клітці навпроти, зелений, з жовтими грудьми, нахилявся і розглядав нас, перетворюючись у нашій уяві то на малесенького зачарованого чоловічка, то на душу старої співачки, одягненої в таке саме жовто-зелене обрання. А на оголеній виноградній лозі над нашими головами раптом виросли важкі темні грона. Зорбас зімкнув руки, ніби обіймав цілий світ. І що воно таке? скрикнув він здивовано. Випиваєш склянку вина, і раптом бачиш, що світ ізсунувся з глузду. Що воно за штука життя? Скажи мені, хазяїне, Бога, чи ця грона винограду виснуть над нами, чи янголи? Не можу розібрати. Чи немає нічого, не існує нічого ні курки, ні русалки, ні кріту. Скажи, хазяїне, скажи, бо я з божеволію. Зорбас був уже веселенький. Він упорався з куркою і тепер пожирав очима мадам Ортанс. Його погляд накидався на неї, пробігав згори донизу і знову вгору, впивався в її грандіозні груди, обмацував їх, мов пальцями. Світилися й оченята нашої господині. Вона любила венце і вже хильнула чималенько. А пустотливий демон виноградної лози повернув її назад у минуле, і вона знову стала ніжною і йшла з відкритим серцем і оголеною груддю назустріч життю. Підвівшись, мадам узяла на засув ворота, щоб її не бачили селяни. Дикий людина, як вона їх називала, запалила сигарету і з задирикуватого французького носика кільцями пішов дим. У такі хвилини всі брами в жінці відчинені, сторожа спить, та добре слово стає всемогутньою силою, як золото чи любов, і легко підкорює її. Тож я запалив свою люльку і сказав добре слово Ти нагадуєш мені, шановна, дай тобі Боже здоров'я, Сару Бернар, коли вона була молодою. Такої витонченості, привабливості, благородства, такої краси я не сподівався зустріти в цьому дикому краї. Який Шекспір послав тебе сюди, між цих людоїдів, Шекспір? здивовано розкрила вона підмальовані очі. Що таке Шекспір? Думка мадам Ортанс кинулась ниж порити по театрах, заглянула в кафе Шантани від Парижа до Бейрута, звідти подалася у збережжя в Анатолію і враз пригадала Олександрія, велика зала з люстрами і плюшевими кріслами, Юрмище ще чоловіків та жінок, оголені спини. Пахощі, квіти і раптом здіймається завіса і з'являється старший араб, що за Шекспір? перепитала Мадам, задоволена з того, що нарешті пригадала. Чи не той, якого називають ще й Отеллом? Саме так. То який Шекспір закинув тебе, моя царице, на цей дикий берег. Мадам оглянулась довкола. Двері були зачинені, папуга дрімав, кролі парувалися. Крім нас, ніде нікого. І вона почала відкривати перед нами свою душу, як ото відкривають стару скриню, повнопряностей, пожовклих любовних листів старого одягу. Грецькою мадам Ортанс розмовляла сяк так, переплутувала склади те, що по грецькому флотоводець, тобто адмірал, звучало в неї як пльотоводець. Замість повстання вона казала встання, але хвала вину ми все розуміли. І то ледве стримували сміх, то раптом адже хильнули волю, пускали щедру сльозу. Таким чином, усе, що ми дізналися про минуле, мадам Ортанс, нам розповіла вона сама, стара сирена, у своєму запахущому дворі, мов казку. Отож, я оця сама, яку ви зараз бачите, була тоді ох, була я великою людиною. Ні ні, я не була з тих, що по кафшантанах. Я була уславленою артисткою і носила шовкові комбінації із справжнім мереживом. Але любов. Вона глибоко зітхнула і припалила в Зорбаса нову сигарету. Я закохалася в одного плютоводця. Тоді на кріті знову було встання, і в суді кинули якір союзні ескадри. Через кілька днів кинула якір я. Яка велич, бачили б ви чотирьох плютоводців. Англійсько, французько, італійсько й російсько. Всі в золоті Черевики блищать, на голові пера, як півні, великі півні, кожен по шістдесят або й по сімдесят ок. Я вмирала. А які бороди, кучеряві, шовковисті, чорна русява, сив, каштанова а як пахли, кожен мав свій власний запах. По ньому я їх і розрізняла вночі, а на ліць пахну води Француз фіалкою, росіянин мускусом, а італієць. Ах, італієць божевільно любив амбру. Які бороди! Господи Ісус, і Пресвята Богородиця, Які бороди! Ми часто сиділи у п'ятьох на Плітоводському кораблі і вели бесіду про встання. всі на півголі. Я в вестій сорочці. Вона просто облипала тіло, бо мене освіжали шампанським. Літо, знаєте, спека. Отож розмовляли ми про встання, серйозні бесіди, а я хапала бороди і просила не бомбардувати бідолашних клітян. Ми бачили їх у бінокль, аж там, на горі біля хані, такі маленькі, маленькі, як мурашки, в якихось синіх штанцях і жовтих чоботях. І вони кричали, кричали, хай живе. І навіть прапор у них був. Очеред, яким був огороджений увесь її дім зашелестів. Колишня приборковачка флотоводців злякано замовкла, в очереті блиснули маленькі хитрющі оченята. Сільська дітлашня нанюхала бенкет і взялася підслуховувати нас. Стара співачка спробувала підвестися, та тільки упріла від натуги і знесилено впала на стілець, бо дуже обважніла від з'їденого і випитого. Зоропас підняв із землі камінець, і дітлашня із свистом та гиканням кинулася на втьоки. Розповідай, моя русалко, моя володарко, розповідай моє золото, загодів Зорбас, підсовуючи свого стільця ближче до Мадам. Ну, то я вже сказала вам про італійця. З ним я була на короткій нозі. Отож я вхопила його за бороду і кажу. Канавара мій, так його звали, канаваруся мій, не роби бум-бум, не роби бум-бум. Та що там? стільки разів я оце сам. Рятувала критян від смерті, стільки разів гармати були на поготові, а я тримала плютоводця за бороду і не давала йому робити бум бум. А яка мені за те дяка? Хоч би було якусь медаль почепили. Мадам Ортанс розгнівалась на людську невдячність і вдарила своїм м'якеньким зморщеним кулачком по столу. А Зорбас, сягнувши руками до її розставлених многотрудних колін, ухопився за них, певне, від великого розчулення, і вигукнув Бубуліно моя, дуже прошу тебе, не роби бум -бум. «А ну, геть лапи, захихотіла наша господиня. За кого ти мене маєш? І кинула на нього ніжний погляд. Бог усе бачить, сказав хитрющий старий лис. Не сумуй моя, бубуліно, Бог усе бачить, та й ми ось тут біля тебе. Не зітхай так тяжко. Стара француженка підвела свої колючі сині оченята в небо, але побачила папугу, що спав у клітці геть зелений. Канаварамі, мій!» – любовно заморкотіла вона. Папуга пізнав голос, розплющив очі, уп'явся в дротики клітки і загорланив хрипко, як потопельник. Канавар, канавар. Я. вигукнув зорбас і вдруге сягнув рукою до многотрудних колін, неначе хотів загарбати їх. Стара співачка завовтузилася на стільці і знову розкрила зморшкуватий ротик. Я теж воювала. Груди в груд відважно воювала, та настали сумні часи. Крід звільнився, ескадри одержали наказ повертатися додому. А що ж буде зі мною? закричала я і ухопилася за всі чотири бороти одразу. На кого ви мене покидаєте? Я звикла до велич, звикла до шампанської курчат, звикла до морячків, які віддавали мені честь, до гармат, як вони дивились на мене, любі мої, ось так лежать важкі, мав чоловіки. Що ж буде зі мною? Я ж тепер чотири рази вдова чуєте мої пльотоводці. А вони сміялись, овці чоловіки, і напихали мене англійськими лірами, ліретами, карбованцями та франками. Я їх і в панчох, і в пазух, і в черевички натоптувала. А останнього вечора плакала і голосила, і плютоводці пожаліли мене, наповнили ванну шампанським, занурили мене в нього. І я купалася перед ними, адже в нас були безпосередні стосунки, а потім вони келихами черпали шампанське і випили його все, дай їм Боже здоров'я, і сп'яніли і погасили світло. Вранці я вся пахла фіалкою одеколоном, мускусом та амброю. Всі чотири великі держави Ангелію, Росію, Францію і Італію. Я тримала ось тут, ось тут, на своєму лоні. І гойдала їх, ось так, дивіться. Мадам Ортанс розкинула свої коротенькі повні рученята і замахала ними вгору вниз, ніби чукикала на колінах дитя. Ось так, ось так, а коли розвиднілося, дали салют з гармат. Клянусь вам честю, дали салют з гармат. І мене посадили в білий човен, дванадцятивесельний, і відвезли на берег у ханю. Вона вихопила хустинку і невтішно заплакала. Моя бабуліно!» – вигукнув розчулений Зорбас. «Заплющ свої оченята, моє золотко, я твій канаваро. Забере лапи, чуєш? грайливо протуркотіла наша господиня. Ти баяки нахаба. А де ж золоті аполети? Де трикутний капелюх? Де запашна борода? Ах, ах. Вона ласкаво стиснула Зорбасову руку і знову розплакалась. Стало прохолодно. Ми примовкли. Море десь за очеретом зітхало тепер тихо, лагідно. Вітер улігся. сонце зайшло. Дві вгодовані ворони пролетіли над нами, і їхні крила просвистіли так, ніби роздерлася шовкова тканина, скажімо, шовкова сорочка однієї співачки. Золотавим пилом сіялися сутінки, вкриваючи подвір'я. Кучерик мадам Ортанс спалахнув і поривчасто затріпотів під вечірнім леготом, наче хотів вирватися, аби перенести вогонь і на сусідні голови. Її напіввідкриті груди, розставлені по старечому повні коліна, зморшки на шиї, протерті пантовлі. Все припорошилося золотом. Наша старенька сирена здригнулася. Злегка розплющила червоні від сліз та вина оченята і дивилася то на мене, то на Зорбаса, який не відривав погляду від її пазухи, облизуючи свої пересохлі цапині губи. А вона дивилася на нас обох запитливо і намагалася вгадати, хто з нас двох таки стане канаваро, бо вже зовсім смеркло. Моя боболіно. Моркутів пристрасно Зорбас, уже вмостивши свою ногу на її коліні. Нема бога, нема диявола, не сумуй. Підведено голівку, підіпри ручкою щічку, та й затягни, амане, хай здохне смерть. Зорбас розпалився. Права рука його підкручувала вус, а ліва тяглася до захмалілої співачки. Говорив він уривчасто, очі його посоловіли. Напевне, тепер він бачив перед собою не цю нафарбовану і набальзамовану старушенцію, а взагалі жіночий рід, як він завжди називав жінок. Зникала особистість, розставало обличчя молоде чи старе, гарне чи бридке, перетворюючись на несуттєві риси, і за кожною жінкою вимальовувалося строге, священне, сповнене таємничості обличчя Афродіти. Саме те обличчя бачив Зорбас, до нього звертався, його гладив, а мадам Ортанс була тільки скороменущою прозорою маскою. І він зривав її, щоб поцілувати безсмертні вуста. Вигни свою білосніжну шию, моє золото, знову зазвучав його благальний, уривчастий голос. Вигни свою білосніжну шию. Давай, амане. І старенька співачка підперла щоку своєю бувалою бувальцях, порепаною від прання рукою, примружила оченята і затягла тужним, грубоватим голосом свою улюблену, безріч разів співану пісню. Дивлячись, вона вже зробила вибір примруженими очима на Зорбаса. Так жилося мені безтурботно, навіщо ж я тебе зустріла. А Зорбас підхопився, приніс із нашої кімнати сандур, сів на землю, схрестивши ноги, витяг його з чохла, поклав собі на коліна і простяг свої ручиська. Ох ох! ревнув він. Візьми ніж, убий мене, моя бабуліно!» І, коли вже споночило, коли на небо викотилася вечірня зірка, і залунали змовницькі звуки Сандура. Мадам Ортанс, переобтяжена куркою, рисом, смаженим мегдалем та вином, важко схилилася Зорбасові на плече і зітхнула. Потім легенько потерлась об його кістляву спину і зітхнула знову. Зорбас кивнув мені і тихо сказав Ну, все, вона вже готова, хазяїне, ходи собі.